Привіт, це звернення до глядачів на Ютубі, і воно коротке і просте. Ми громадська організація, невеличка, цілком незалежна, і для того, щоб проводити розслідування, ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо ви подивитесь там вгорі в шапці Ютубу, з'явилась кнопка «Donate». Якщо у вас є можливість і бажання нам трішечки допомогти, то зараз саме час. Дякую. Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка виходить рівно через 2 тижні після ефіру про СБУшника, СВРника, володаря родини з нерухомістю на $8 мільйонів та 8 громадянствами Росії Сергія Семочка. Серйозно. Минуло 14 днів. Термін достатньо тривалий, щоб усі причетні до скандалу структури, Служба безпеки, Служба зовнішньої розвідки, щоб усі причетні персонажі, президент, який призначав Семочка, якось відреагували. Тому що там є на що реагувати. Однак, єдина офіційна реакція була від Національного антикорупційного бюро, там порушили провадження щодо незаконного збагачення. Решта офіційних облич обрали традиційну тактику – мовчати і чекати, доки всі забудуть, а ми не забудемо. Про мовчанку, яка глибша за будь-яке дно. Леся Іванова. Мовчить президент, мовчить парламент, мовчить абсолютна більшість високопосадовців. А ще мовчить Служба безпеки України, а з нею мовчить Служба зовнішньої розвідки. Усі разом вони мовчать уже рівно 2 тижні. Мовчать ось про цю людину, про Сергія Семочка, колишнього високопосадовця СБУ, а нині першого замголови зовнішньої розвідки. Про його неоднозначну діяльність у Службі безпеки, про елітну нерухомість його родини, про російські паспорти цієї родини і постійні відвідування нею окупованого Криму. Про те, чи не загрожує усе це національній безпеці країни після того, як Семочко став топ-посадовцем Служби зовнішньої розвідки із найвищим доступом до держтаємниці. 2 тижні тому наша програма оприлюднила розслідування про те, як Семочко на чолі економічної контррозвідки СБУ так продуктивно втручався у закупівлі ліків для діалізу, що ліки зникли. Пацієнти у нашій програмі розповідали, як для того, щоб вижити, користувалися простроченими препаратами. Із інших міст передавали розчини в ті міста, де у людей не було розчинів. Тобто вони вже кричали «рятуйте, бо немає, ми помремо». Постачальники називали приголомшливі цифри померлих. Таких пацієнтів не менше 200. І відверто розповідали, як управління Семочка здирало з дистриб'юторів данину – сотні тисяч доларів за невтручання у фармбізнес. Вместо того, щоб пресекати ці схеми, вони їх курируют. Проще отдать СБУ разово 100, 150 тысяч, 200 тысяч долларов в год и работать дальше. В цей самий час родина Семочка скуповувала нерухомість під Києвом. 3 будинки в Козині – це близько $8 мільйонів. Кошти, які ніяк не налазили на офіційні доходи Семочка і його родини. Родини, котра, як виявилося, має подвійне громадянство. Російські паспорти, видані на окупованій території Криму. Окупованій території, на котрій родина новоспеченого розвідника, судячи з їхніх соцмереж, буває не рідше, аніж у столиці. Від оприлюднення цього розслідування спливло 2 тижні. Однак поки що лише одне із порушених у ньому питань отримало офіційну реакцію відповідного правоохоронного органу. Чи порушено кримінальне провадження за фактом, викладеним в журналістському розслідуванні «Наші гроші» пана Бігуса? Зареєстровано провадження на підставі журналістського розслідування за статтею 368 значком 2. Це стаття за незаконне збагачення посадовця. Статки родини Семочка уже через день після виходу програми в ефір почало розслідувати антикорупційне бюро. Однак з усіх порушених питань фінанси і майно єдине, яке підпадає під компетенцію НАБУ. Хто розслідуватиме, перевірятиме і відповідатиме за решту? Здавалося б, першим на повідомлення про російські паспорти і постійні відвідини непідконтрольної території родиною свого заступника мав відреагувати Єгор Божок. Але особисто глава Служби зовнішньої розвідки 2-й тиждень мовчить як партизан. Незадовго до виходу цього сюжету в ефір присилає коротку письмову відповідь на наш запит. Вживаються відповідні заходи. Які заходи – не уточнює.
Здавалося б, першим на повідомлення про специфічну діяльність Семочка в СБУ і парадоксальне збагачення його родини за роки роботи саме в цій структурі мав відреагувати Василь Грицак. Але глава СБУ другий тиждень також мовчить. На запит активістів із СБУ відповідають, інформацію про власність і паспорти родини Семочка не перевіряли. Семочко тепер посадовець розвідки, а значить, вже не їхня проблема. Тим часом підлеглі Грицака взагалі намагаються повернути увагу громадськості в інший бік. Через тиждень після оприлюднення розслідування по Семочку СБУ скликає брифінг. Неймовірні новини, спецоперації від СБУ. До виборів, які відбудуться в нашій державі, готуються не лише на території нашої держави. Ось кілька жахливих загроз, від котрих Служба безпеки врятувала нас і наші вибори за останній час. Акція на Майдані Незалежності. Проведення на Майдані Незалежності за вказівкою російської сторони акції під гаслом «День Залежності», метою якої було заперечення європейського курсу нашої держави. Інша акція під адміністрацією президента, нібито замовлена самим сином Януковича. 9 числа в мессенджере мне написал Олександр Янукович. С вами свяжется мой помощник. Вартість провокацій оцінена російською стороною в $3000 США. І навіть захоплення церков. Розпалювання міжконфесійної ворожнечі, що зумовлено можливості отримання Україною Томасу. А ось СБУ викриває завербованого російською ФСБ-агента, дрібного чиновника, десь на Харківщині. Задокументовано факт наявності у чиновника подвійного громадянства. Так, 20.02.15 року на території тимчасово окупованої Республіки Крим він отримав внутрішній паспорт громадянина РФ. І от що цікаво, для перевірки паспорта дрібного харківського чиновника СБУ використовує ті ж публічні сервіси, за допомогою котрих ми, журналісти, підтвердили російські паспорти родини Семочка. От тільки про аналогічну перевірку родини першого замголови розвідки СБУ чомусь не звітує. Дякую за увагу. Ми звертаємося до спікера. Покликати голову Служби безпеки, дати доручення Комітету Верховної Ради з питань оборони і Комітету Верховної Ради з питань протидії корупції негайно зробити спеціальні слухання по цій ситуації. Антикорупційний комітет парламентарі призначають, але відкладають. СБУ просить почекати, поки повернеться з відрядження особисто Грицак. Тим часом у Комітеті з питань нацбезпеки і оборони збиратися взагалі не планують. Тут уже вирішили, що подвійне громадянство і постійні відвідини анексованої території родиною Семочка – це не той аспект нацбезпеки, який їх взагалі стосується. Це не компетенція нашого комітету. Ще раз хочу сказати, комітет з питань оборони безпеки. У нас компетенція – це контроль ефективності використання бюджетних коштів і планування підвищення обороноздатності. Питання, яке ви задаєте, це до компетенції керівництва Служби зовнішньої розвідки, керівництва СБУ і Верховного Головнокомандуючого. Можливими загрозами від зв'язків родини першого замголови розвідки із країною-агресором, здавалося б, мала зацікавитися Рада нацбезпеки і оборони. Однак, судячи зі швидкості, з котрою замсекретаря РНБО Олег Гладковський тікав від запитань журналістів, питання Семочка геть не в пріоритетах його ради. Ви вже бачили розслідування по першому замголові розвідки? Немає по Карла Марксу або Фрідріху Енгельсу. А тому що перший замголови розвідки у нас зараз Семочко. РНБО буде розглядати оприлюднені дані з приводу російських паспортів його родини? Про ще щось. А я вас хочу про це запитати. А я не хочу вам відповідати, бо це абсолютно не стосується того, що я тут знаходжусь, а стосується якихось ваших незрозумілих запитань. Ну, я ж вас запитую, як замсекретаря РНБО, чи буде РНБО розглядати докази, оприлюднені в журналістському розслідуванні? Ще спитайте мене про Карла Маркса. Я не формую порядок денний. А як ваше особисте ставлення, якщо у першого замголови розвідки у родини купа російських паспортів і вони постійно їздять на анексовану територію, це не загроза національній безпеці? Що це? Ну, у нас Рада національної безпеки і оборони. Ви взагалі будете розглядати хоча б це питання, обговорювати його? Ну, для вас це актуальне запитання? Яке питання? Судячи з усього, геть не актуальне питання для замсекретаря РНБО, а за сумісництвом друга і партнера – президента, котрий призначив Семочка у розвідку.
До речі, про президента, котрий призначив Семочка у розвідку. За 2 тижні глава держави і верховний головнокомандувач не спромігся на жодну пристойну офіційну реакцію. Президент та його адміністрація не скликали прес-конференцій, не запрошували журналістів, не давали прес-релізів. Натомість президент спромігся на реакцію неофіційну і малопристойну. На зустріч із главою держави запросили не розслідувачів, а одну маловідому блогерку. Результатом цієї зустрічі стали чергові дифірамби у Фейсбуку президентові і Семочку. Ситуация далеко не так проста, как кажется на первый взгляд. У этого офицера за плечами большие заслуги перед Украиной. Высококлассные профессиональные операции. Одну из них мне президент озвучил, и это действительно профессионализм высочайшего класса. В дискредитации, компрометации, нейтрализации, пусть даже на время этого офицера, заинтересованы мощные силы вне нашего государства. При цьому жодної інформації стосовно того, якими саме операціями Семочко заслужив таку особисту прихильність президента. Так само, як і пояснень, відколи професійні заслуги в одному питанні стали виправданням для самоуправства в іншому. І відколи професійні заслуги змушують закривати очі на можливе незаконне збагачення, російські паспорти і вояжі на анексовану територію. В Україні є держорган-привид. Ви регулярно бачите його в новинах. Люди, які там працюють, визначають політику у всій країні. Усі вони найближче оточення президента, і при цьому його не існує. Так, ми самі страшенно здивувалися, але виявляється, адміністрація президента України юридично взагалі не державний орган, а... Ой, я навіть не знаю, як назвати. Клуб волонтерської допомоги з зарезервованими на нього у держбюджеті видатками у десятки мільйонів гривень. Для когось це звучить абсурдно. Це і є абсурдно. Хтось скаже, ну так, просто юридично склалось. Хтось дорікне мені, що я тут несерйозно глузую. Але слухайте, цей юридичний казус викликає дуже серйозні наслідки. Наприклад, адміністрація президента фактично не несе відповідальності за свої дії. Її керівники, а це посади, які визнані висококорупційно ризикованими, тепер можуть навіть не декларуватись. Або писати в декларації будь-що. Один з них вже такою можливістю скористався. Хроніки безвідповідальності і абсурду. І абсурдної безвідповідальності. Далі Дар'я Степанова. А давайте наберемо вам десь 5000 співробітників, дамо їм зарплату з бюджету і повноважень. От повноважень дамо побільше. А держслужбовцями робити не будемо, ну так відповідальності менше. І юридичну особу органу, де вони працюватимуть, ми теж реєструвати не будемо. Так, пане президенте? Добре, зробимо. Насправді ж нічого вигадувати не потрібно. Цей казково-абсурдний орган вже існує. Це адміністрація президента України. Її вивіска є, а юридичної особи немає. Так повелося за попередніх президентів. І Петро Порошенко не став це змінювати. Але з 2016 року з'явилася одна новація. Керівництво АП випало зі списку державних службовців. Адміністрація президента – це не орган державної влади. Ага, уявляєте, це не орган влади і взагалі не зареєстрована структура. Але тут на президента працює 400 людей. Вони отримують зарплату з бюджету і готують рішення, що стосуються усієї країни. У дивному статусі допоміжного органу. Колективний помічник президента, я б так назвав. Тоді в мене було 135 чоловік всього-навсього. Цей допоміжний орган навіть рахунків у банку не має. Але тільки на зарплати в ньому цього року передбачено майже 300 мільйонів, перерахованих в бюджет платниками податків. Якщо ж адміністрації президента юридично не існує, то де ж працюють її співробітники? Ось ця жінка, ви скажіть, ви тут працюєте? Так. Що ходить на роботу в будівлю з вивіскою «Адміністрація президента». А можете назвати організацію? Адміністрація президента. Помиляється. І навіть один з новопризначених керівників АП теж не в курсі, що оформлять його не там.
Ви можете назвати організацію, де ви працюєте? Адміністрація президента України. А не існує такої юридичної особи, де ж ви по факту оформлені? Ну як не існує? Ми теж здивовані, але це факт. Працівники адміністрації президента за документами працівники іншої структури – Державного управління справами. Як юридична особа нас обслуговує Державне управління справами. Матеріально-технічне забезпечення здійснює. А це відповідь ДУСу, тобто Державного управління справами, яке, до речі, знаходиться теж тут на Банковій. Тут кажуть, що дійсно утримують співробітників загадкового допоміжного органу Адміністрація президента України, створеного указом президента, але не зареєстрованого як юрособа. Але і це лише початок великої абсурдної історії. Ще до 2016 року усі співробітники незареєстрованої юридично АП хоча б були держслужбовцями. Так їх визначив указ, підписаний Віктором Януковичем. Але з 2016-го керівництво адміністрації президента з переліку держслужбовців випало. Мова йде про главу адміністрації президента і першого заступників глави адміністрації президента. Ця нісенітниця трапилася завдяки змінам у закон про держслужбу. Точніше, одній поправці, яка вивела главу АП та його заступників із переліку держслужбовців. Вивела, а якимось іншим чином не визначила. Ви вносили правки до закону про державну службу, де вивели главу адміністрації президента та його заступників із держслужбовців. Це Альона Шкрум, нардеп від «Батьківщини». Вона одна із авторів цієї поправки. Народна обраниця називає позбавлення верхівки АП статусу держслужбовця компромісом з адміністрацією президента Порошенка. Або вони є державними службовцями, тоді вони не обираються паном президентом, не призначаються паном президентом, обираються по конкурсу, через конкурсну комісію. Вони мають знати українську мову, здавати тести з української мови. Цей варіант, як ми вже знаємо, не пройшов. Адміністрація президента тоді категорично була проти, тому другий був варіант вивести їх з державної служби, призначайте кого хочете, але вони не будуть отримувати пенсію державних службовців і зарплату державних службовців. Отакий компроміс. Керівництво Офісу гаранта не зазіхає на пенсію колись у майбутньому, але вже зараз обирається не публічно, без конкурсу, отримуючи величезний вплив. І, як виявилось потім, ще й додаткові бонуси. Чи мають заступники голови адміністрації подавати декларацію? Я уточню. Схоже, оце позбавлення керівників адміністрації президента статусу держслужбовців рятує їх від кримінальної відповідальності за брехню в деклараціях і навіть від самого електронного декларування. Постмайданної новації, з якою вже давно борються всі – від СБУ до військової прокуратури і суддів. Я тримаю у руках перелік посад з високим корупційним ризиком, яке затвердило Нацагентство з питань запобігання корупції. Вгадайте, хто перші у цьому списку. Так, очільник адміністрації президента та його заступники. Вас називають ідеологом, батьком конституційної реформи. Ви погоджуєтеся з таким трактуванням? Це занадто гучно, напевно, для моєї ролі. Співробітники президентського офісу впливають на величезну кількість сфер нашого з вами життя. Національна безпека, судова система, обладміністрації, зовнішня політика, реформи. У підготовці рішень по цих і не тільки напрямках задіяні представники АП. Ми повинні вистраювати таку правильну человеческую вертикаль, которая будет именно направлена на работу глав местных администраций. Від них, зокрема, залежить, кого президент нагородить, кому дасть громадянство, а чиє припинить. Вони пишуть проекти президентських указів і законопроекти, які вносить до парламенту глава держави. Доброго дня, шановний пане голово, шановні народні депутати. Президент України після консультацій з Вищою радою правосуддя вніс на ваш розгляд проект закону про утворення Вищого антикорупційного суду. Саме посади голови АП і його замів опинилися першими в списку потенційно найбільш корупційних. Цей список означає, зокрема, що декларації високопосадовців АП мають перевіряти в першу чергу. А за брехню в деклараціях, нагадаємо, передбачена навіть кримінальна відповідальність. Цією весною ми показали сюжет про білі плями в декларації заступника глави АП Олексія Філатова. Ви у цивільному шлюбі з партнером юридичної фірми «Екво» Анною Бабіч. І ви це не декларуєте. Чому? Я декларую все, що я маю декларувати відповідно до законодавства. Посадовець не вказав у ній цивільну дружину, записані на неї активи і спільну дитину.
На наш погляд, причина такого кроку в компанії, партнером якої є дружина Філатова. Це молода юрфірма «Екво», заснована одразу після призначення Філатова в адміністрацію президента. Відтоді вона швидко наростила замовлення у тих сферах, де на прийняття рішень впливають товариші Філатова. Ви хрестили дитину Олексія Філатова та Анни Бабіч. Я думала, можливо, це якось може вплинути на процес прийняття рішення по тій чи іншій їхній роботі. Мені невідома ця інформація. Так от, після цієї публікації з'ясувався ще один бонус, який, схоже, подарували законодавці керівництву АП, коли виводили його зі складу держслужбовців. Посади глави адміністрації, заступника глави не передбачає обов'язок подання електронних декларацій. Вам не почулося. Тепер у Нацагентстві запобігання корупції, яке внесло керівництво АП у список потенційно найкорупційніших посад, чиї декларації мають перевіряти в першу чергу, кажуть: Ці посадові особи не мають такого обов'язку подання декларації. Заради справедливості казати так їм дозволяє ота неймовірна плутанина із законами. Бо держслужбовці декларуватися мусять. Але керівництво АП з 2016 року взагалі не зрозуміло хто. Тож їх в законі про декларування окремо просто не згадали. Законодавець визначає, ми маємо виконувати закон. Законодавці й самі, як виявилося, у шоці. Вони не держслужбовці, і виходить, що от зараз НАЗК відповідає, що вони, в принципі, не знають, чи повинні вони перевіряти декларації. Тобто вони прямо випали з цього. От що з цим робити? Це абсолютно нелегітимна відповідь. Якщо вона у вас є, дайте мені, будь ласка, я розберуся. Поки пані Шкрум розбирається, в адміністрації президента, яка працює за гроші платників податків, вже офіційно пишуть – декларуватися керівництво АП не зобов'язане. Та й сам Філатов уже взяв на озброєння цю тезу. Чи повинні голова адміністрації президента та його заступники декларуватися? Ви можете звернутися до НАЗК, воно вам надасть роз'яснення, воно опублікувало. Справа в тім, що і адміністрація президента нам надала відповідь, що голова та заступники адміністрації президента можуть подавати декларації добровільно. Можуть. Насправді, доки ми не зробили сюжет про питання до декларації Філатова, ніхто й не помічав цієї шпарини. З 2016 року не помічав. Керівництво АП декларувалося. Там всі і голова, і заступники голови адміністрації з 2016 року подавали всі декларації, які тільки передбачено законом. А Нацагентство успішно 2 роки поспіль вносило посаду Філатова в список потенційно найбільш корупційних. От тільки перевірки декларацій за 2 роки так і не розпочало. Не було перевірок, наскільки я розумію, не було перевірок глави та заступників глави адміністрації президента. Після публікації довелося провести. Щоправда, перевірили декларацію тільки Філатова. І тільки за 2015 рік. Наскільки я пам'ятаю, декларацію Філатова перевіряли. Перевіряли, а суттєвих порушень так і не знайшли. І заразом визначилося, керівництво АП може взагалі не подавати декларацій. Які функції вони виконують, в принципі, ніякої різниці немає між ними і державними службовцями. Для остаточного полегшення життя верхівці АП залишилося тільки пояснити, як же так. Декларуватися не зобов'язані, під перевірки не потрапляють, а список найспокусливіших для корупціонерів посад очолюють. І керівник Нацагентства пояснив це непорозумінням. Мовляв, список посад із корупційними ризиками складався давно. Насправді, якщо ви побачите, це 16-й рік, тобто це одне з перших рішень. По суті, Національне агентство почало роботу. По суті, тоді не було методології визначення таких посад, не було напрацьованої практики. Але цю відповідь пана Мангола ми точно не зарахуємо, бо верхівка АП очолює список потенційно найкорупційніших посад, складений самим Нацагентством вже 3-й рік. Список перезатверджували у 17-му, і керівництво президентської адміністрації так само залишилося на чолі цього списку. В Україні так заведено, що ніхто ні за що не відповідає. Такі реалії нашого життя. Те, на що скаржився пан Філатов, виявилося, стосується і його. А де ви офіційно працевлаштовані? Микола Федорович, як я вас не зустрів? Радий бачити. Я теж. Спасибо, що... Чи має відповідати заступник глави АП за те, що не показав бізнес своєї цивільної дружини після призначення його на посаду? Коли справа дійшла до офіційних перевірок, механізм зламався. Виходить, за гроші платників податків Офісом президента керують високопосадовці з абсолютно незрозумілим статусом. Не держслужбовці, оформлені взагалі в іншій структурі і не зобов'язані
подавати декларації. Що ж, на сьогодні все. Традиційно невеличке оголошення. Розслідування, які ви бачите, робить зовсім невеличкий колектив громадської організації. І нам нині потрібна ваша допомога. Тож, якщо ви можете і хочете нам допомогти, якщо ви поділяєте наші цінності і вам подобається те, що ми робимо, за ось цим посиланням ви можете підписатись на нашу роботу. Будемо надзвичайно вдячні. Також усі розслідування дивіться на нашому YouTube-каналі, підписуйтесь і там теж. Спілкуйтесь з нами у соцмережах, а якщо у вас є якась цікава тема, пишіть нам на електронну пошту. В телеефірі побачимось за тиждень. З вами був Денис Бігус і програма «Наші гроші». До зустрічі.